Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Я би сьогодні сказав, що вона не просто цікава, не просто важлива, а і корисна, друзі. Чому? Тому що до нас сьогодні прийшла дуже поважна гостя. Це людина, який, знаєте, безумство храбрих поєм і пісню. В якому смислі? Ну, тому що, ну, всі, напевно, медійники займаються там розгрібанням мавгів, стайн, скажімо так, всяких там, не просто фейків, а всякої там дезінформації там і так далі, чим атакують ваш мозок. Але не всі мають сміливість в цьому розбиратися професійно. А от сьогодні до нас прийшла людина, яка це зробила своєю професією. І тут прямо я дивлюся з священним трепетом на цю людину, тому що це реально дуже складне завдання. А взагалі, якщо без жартів, це шановна пані Оксана Мороз, яка у нас, ну, не координаторка, а так, засновниця і головна ідейна натхненниця і мотор ініціативи «Як не стати овочем». Правильно сказав? Вірно, вітаю вас. Особливо про мотор. Я подумав, може, треба фемінітив до мотора вже придумати, ні? Моторесса. Ладно, вибачте, мовчу все. Прямо це таке вкусне, я не знаю, що начать. Ну, насправді, просто давайте так. З вашої точки зору, я так розумію, що можна говорити про те, що за останні пару місяців ситуація, скажімо так, з токсичністю українського інформпростору різко стала гіршати. Я правильно розумію? Так, я думаю. Чому, які тренди? Прошу. Я думаю, що десь, напевно, з кінця березня, напевно, ми побачили новий черговий сплеск, і цей сплеск, він абсолютно природній був і очікуваний у зв'язку з очікуванням контрнаступу, причому ми його рухали з двох сторін, і українська сторона робила свій вклад в тому, щоб підтримувати, скажімо так, нагнітати інформаційний простір, і, звісно, росіяни. І я б сказала, що ми так, от до березня в нас була достатньо активна тема дискредитації, мобілізації в інформаційному просторі, і зараз вона повністю перейшла в контрнаступ і купа супутніх речей, які йдуть. Причому контрнаступ, ну, багато хто сприймає як, в принципі, щось таке, що безпосередньо з полем бою пов'язане. Ні, це дуже комплексна історія, яку ідуть і дискредитація військово-політичного керівництва, і нібито конфлікт між військово-політичним керівництвом, і нібито вбивство операції і так далі з Залужним, Буданом і так далі. Так, Будан сьогодні вже кілька разів, здається, воскрешався. Він сьогодні воскрес і стояв за японським цим. Я от прям от чекаю, що ж вони будуть. Я вчора, коли Залужний, вибачте, що я просто коли Залужний з'явився, і він же ж там у нього там, знаєте, дуже смішно, там окрім йодиці, чи хто там він був, у нього там зад якісь дроти, таке враження, що він дротами підключений. І знаєте, я зразу там своїм всім знайомим псочникам кажу, а тепер закидайте русні, що типу насправді це фейк, це Залужний мертвий. А от зад дивіться провода, це він підключений на самом ділі, його ні живих. А Буданов такий стоїть, значить він теж мертвий. Це йому по голову прифотошопили, але насправді це не він. Як вам ідейка? Про це написали в тій чи іншій мірі росіяни, не з вашої подачі, да? Чи ні. О, ну так, клас, супер. Ось, плюс активно вкидається тема, звісно, яка стосується того, що Захід нас зрадив, всі нас кинули, а ми Захід підвели і так далі. Тобто це достатньо така активна річ, яка рухається в інформаційному фронті, яку ми можемо, напевно, назвати такою великою інформаційною комплексною операцією. Ось, але паралельно з цим ще нікуди не ділися підбурювання українців до різноманітних емоційних дискусій, назву це коректним словом. Так, в яких, на жаль, люди через втому, через стрес, через купу інших факторів все охочіше і масовіше приймають участь, і зрештою це так само ні до чого хорошого не призводить. Так, тепер давайте, напевно, по черзі. Я єдине хочу спитати, дивіться, ну, з кінця березня, понятно, накручування, тобто ви маєте на увазі, ну, тобто, дивіться, окей, я єдине хочу спитати, понятно, ми вже, здається, минулий раз, коли з вами говорили, що це досить дивна була тактика, коли, скажімо так, у нас офіційна наша, там, скажімо, ну, я не буду слово пропаганда казати, окей, наші спікери від влади постійно дуже накручували сподівання від контрнаступу, там, от ми вже і в травні в Крим зайдемо, і Ялта, Шмалта, там, і так далі, тому подібне. Ну, а яким чином, ви маєте на увазі, що просто були дуже великі очікування, вони не справджуються, відповідно, це викликає фрустрацію, і люди починають випадати в дикі негативи. Людей хитає з одної в іншу сторону, тому що, дійсно, ну, наші люди, вони все-таки... Було б добре, якби вони розуміли, хто що, який спікер і для якої аудиторії говорить. Тобто люди буквально бачать Буданова і буквально вважають, що він говорить до кожної української сім'ї. А і зовсім він говорить? А він швидше говорить, знову ж таки, не може бути адвокатом Буданова, але для розуміння це швидше за все відбувається на якійсь зовнішній аудиторії, російській, не російській, але точно не для українських сімей.
Ось вони точно не є його об'єктом цих спічів. Люди це не розуміють, і відповідно відбувається те, що відбувається. Інша справа, як це було прокомуніковано, тому що тільки в травневому своєму такому серії своїх інтерв'ю Буданов чітко це прокомунікував. Якби він це зробив раніше, то напевно було б трохи по-іншому це сприймалося. І в результаті люди чітко для себе зрозуміли, що все закінчиться в цьому році, все закінчиться більше того всередині цього року. І кожного разу, коли вони чують якусь новину, яка це спростовує, ну, наприклад, що Збройні Сили пішли в контрнаступ чи наступ і взяли там кілька кілометрів, а не кілька сот кілометрів, то для них це розчарування. І це виникає дуже багато емоцій в людей, які і на фронті, і людей, які розуміються, що відбувається на фронті. Ось, тому що, звісно, ніхто не очікував, що це будуть сотні кілометрів за якісь дні. І тому люди цим всім, вони несвідомо підтримують ті операції, які зараз вкидає ворог стосовно неуспішного контрнаступу, нібито і так далі. Ну, я зі свого боку єдине додам, що я просто вже задовбався десь січні місяці пояснювати, як саме буде відбуватися наш контрнаступ, і що він буде відбуватися от саме так, як ви зараз бачите. Ну, бачите, це мало бути трошки більш охоплювальних медіа, сформулюю так. Ну, пардоньте. І, відповідно, незважаючи на те, що дуже багато людей про це говорили, але ми про це говорили в своїх нішевих медіа, все-таки на аудиторію, яка плюс-мінус це розуміє, загал, до якого ми, на жаль, не дотягуємося своїми ресурсами, він чув Буданова, який розходився там десятками мільйонів переглядів в Тіктоці і не тільки, і вони буквально його сприймали. Тобто, я активно вивчаю Тікток, і я бачу, наскільки там Буданов – це там національний герой. Серйозно? Тобто, як зараз Залужний – це умовно національний герой там України і Фейсбуку, якщо так ділити, можливо, там Ютубу плюс-мінус, так само Буданов для Тіктоку. І там дійсно, як тільки щось він говорить, це нарізається і дуже сильно поширюється. І складається дійсно такий вакуум, ну не вакуум, така реальність про те, що ось пророк, він сказав те-то. І люди дійсно в це щиро вірять. Ну, окей, а от пророк зараз, м'яко кажучи, ну, в черговий раз, власне кажучи, не справдилися його прогнози. Це якось на цю TikTok-аудиторію впливає? Ви знаєте, я бачу, от ми буквально чергову серію пояснень випустили в травні місяці стосовно спічів Буданова, якраз коли він дав свої чергові інтерв'ю. І ми побачили, що, в принципі, динаміка негативного хейту, що ми щось таке говоримо, що Буданов говорить не до людей і так далі, вона була меншою. Тобто люди почали щось підозрювати, але я зовсім не можу сказати, що це якийсь переломлений тренд, що це там якась зміна думки і так далі. Вони все-таки для себе бачать якісь там пояснення, і можливо, як гіпотеза, вони швидше думають, що це там не Буданов не правий, а що це там щось не так іде в Збройними Силами і так далі. Це ні в якому разі не говорить про якийсь там розкол чи про ще щось, але людям дійсно вони заплуталися. Тобто зараз стадія у людей, вони заплуталися. Вони не готові робити висновки з того, що я бачу, але вони заплуталися. І от зараз чому ось ці всі так звані і так далі, які в тому числі на розкол кидаються, вони ще й негативні, вони ще й шкідливі. Тому що оці заплутані люди, вони дуже непрогнозовано можуть ходити і підтримувати різні думки. Ну, це однозначно, ви абсолютно праві. Просто з іншого боку, ну, от, пригадуючи всі останні от я зразу кажу, ми не будемо проходитись по сенсу їх, тому що якраз смисл в тому, щоб в них не брати участь, тому не сподівайтеся, що ми з пані Оксаною зараз почнемо кидатися тапками, кричати, хто за що там. Ні, ми цього не буде. Я просто маю на увазі, окей. Але ж є і суто об'єктивні причини, не тільки це. Ну, от я згадую останні, чесно, каюся, які в моєму роботі, і то не. Ну таке, це з приводу жіночих вагонів, господи, соромно зізнатися. Ну, там же ж об'єктивна причина була, ну, типу, там, ну, чи треба вводити там, і так далі. Хочете вірити, хочете ні, але росіяни, вони пробували цю тему качати, не з точки зору того, що вони підтримували цю. Вони будь-якої підтримують, в обидві сторони її розколюють. Вони потрохи вкидали і вкидають досі дискредитацію українських військових, що там військовий якось не так себе повів, військовий там щось не те зробив, коли він їхав в вагоні і так далі. Друге діло, що такого, на щастя, поки мало, і воно дійсно не підхоплюється. І ось ця хвиля, яка буквально на днях розганялася стосовно того, що там мама, здається, з дітьми, чи я вже не пам'ятаю, там в деталях не могла зайти, і ці жіночі вагони дискредитовані, вони підтримують все в інформаційному просторі. Я думаю, що все-таки ця тема, вона ще не до кінця розіграна, і може бути таке, що вона ще вспливе в інформаційному просторі, я маю на увазі в інформаційних операціях ворога, але це точно недалеко не перша тема зараз і не до. Слава Богу. Зараз набагато цікавіше ворогу працювати на розколи військових і цивільних, військово-політичного керівництва, всього, що стосується дискредитації контрнаступу, ну, тобто того, що зараз на часі.
Ну, от, чесно, не хочеться цю тему, ми не будемо багато і приділяти з приводу, вже просто противно проговорювати про цей типа конфлікт Зеленський-Залужний, і воно як би не хочеться, тому що ми дійсно бачимо, як російська пропаганда, як російські бот, там, сіточки, телеграм, всі ті помийки займаються накручуванням цієї теми. А з іншого боку, потім ти відкриваєш текст Володимира Зеленського, ви читаєш. Генерали Сирський, Тарнавський, Залужний, Шаптала. Просто в лінійку. Ну, тобто, от так от, ти такий думаєш, ну, клас. Тобто ти спеціально ставиш на перше місце людину, якого вже неприховано називають твоїм, так би, фаворитом в генералітеті. Ти принципово не пишеш, хто такий Залужний, хто такий Шаптала, це, взагалі-то, на секундочку, головнокомандуючий, і керівник Генштабу. І ті два персонажа, вони мають іти автоматом за субординацію. Ну, це ж постійно відбувається. І потім думаєш, окей, русські тварі, все плохо. А ти, товариш президент, ти для чого це робиш? От щоб що? Ну, я б тут більше апелювала до, так, безпосередньо і це використовується, тобто в конспірологічних теоріях використовується все. І, на жаль, будь-яке підставлення, неважливо, це буде СММ-ник, чи це буде експерт, який сказав, що Залужного нібито усунули від керівництва, і це, вбили, потім він, відповідно, відразу вибачився, спростував. Потім його вже настільки вбивали, ранили, відсторонювали, за кордон від... Ну, тобто, за кордон відправили. Тобто, вже все, що можна було зробити з переміщенням Залужного, мені здається, вже зробили. І зараз просто цей паттерн вони використовують до Буданова. Тобто, так Буданов опять воскрес, вже теж все плохо. Так, а Залужний скільки разів воскрес? Тобто, вже просто, я не знаю, скільки в нас Різдва має бути. Тут питання в тому, що вони дійсно... Ну, тобто, росіяни йдуть же ж по абсолютно всім зрозумілому паттерну, коли вони моніторять всі прорахунки, які тільки можна визбирати в інформаційному просторі, так, і використовують їх проти нас. Тобто неважливо, як цей прорахунок був зроблений випадково, через там необережність, через умисел, неважливо. Важливо, що він був, і за нього можна зачепитися для того, щоб... Ну, в цьому відео, про яке ви згадували, де абсолютно зі справедливих міркувань розмитий фон за Залужним. Вони ж використали і сказали, що це там суперзмонтоване відео, яке кожен може побачити, як воно там змонтовано, і на це відразу показали пальцями. Тому в нас зараз є великий вакуум. От, і цим вакуумом вони абсолютно користуються, тому що вакуум – це ідеальне середовище для поширення будь-яких інформаційних операцій, і зрештою вони це роблять. І стосовно тишини, стосовно контрнаступу, і стосовно відсутності в інформаційному полі Залужного, і так далі, і так далі, і так далі. Я от єдине, і закінчуємо цю тему. Повірте, шановний Володимир Олександрович і Офіс Президента, от більшість журналістів, навіть ті, які ще зберегли людську подобу і не перетворилися на деякі видання, які у відповідь на красиві матеріали BBC про Залужного тут же видають заголовок про те, що Єрмак – це Бог. О, ніхто це. Я просто хочу зазначити, ми і так 90% речей, які ми знаємо про ваші дії, і ті конфлікти, які є між там, не будемо казати, ким, ми мовчимо. Можна хоча б публічно не робити те, що ви робите. До речі, хочу сказати, що після чергових люлей, які отримав Зеленський, в останньому він уже написав нормально головком. На першому місці. Правда, без Залужного. Тобто, розумієте, я так розумію, що там сидять генії піару. От я чесне слово, я впевнений, що це Міша Подоляк сидить. Це ж геніальний піарщик Юрія Єнакєвського і Льовочкіна, який вважає, що, ну дивіться, Залужний дуже популярний, тому нельзя писати головком Залужний. Тому що тоді люди раптом подумають, що Залужний всім керує. Тоді або головком, або Залужний. І ще краще з маленької літери. І не першим. Ну, щоб, не дай Бог, не подумали, що він главний. Ну, я думаю, що Подоляк там точно тексти не пише, пише якийсь СММ-ник. А, Даша Зарівна. Прес-секретарка Єрмака, яка придумала символами писати. Воу, який винахід! Нічого собі! Мовчу. Тут питання в тому, що конспірології довкола будь-якого нашого прорахунку буде дуже багато в інформаційному просторі, і наше завдання всіх абсолютно для цієї конспірології не давати ніякого підґрунтя. Не, щоб це була конспірологія. То мовчу. Ладно, не будемо цю тему дійсно піднімати, бо дуже вона зараз не на часі і так далі. Як там «May the power be with you», скажу отак. Окей, ще от дуже цікаво зрозуміти, от дивіться, з приводу протиставлення військових і цивільних. Ми не будемо в той...
отвратительний, який був, влазити. Я просто маю на увазі, а які тут головні больові от точки ви бачите і на що тут будуть бити вороги? Що ви маєте на увазі конкретніше? Наше суспільство, воно зараз з об'єктивних абсолютно причин розділено на, і буде розділятися на дуже багато сегментів по тому досвіду, який ми пережили. І кожен, який пережив досвід, він буде вважати, що його досвід найбільш там жахливий і так далі. Навіть якщо люди, які там знаходилися в Києві під обстрілами, там щоночі в травні, розуміють, що ситуація під Бахмутом значно гірша, все одно вони будуть десь підсвідомо намагатися підсилювати свої переживання. Ну, так. Це абсолютно стандартна ситуація, від неї ми нікуди не дінемося. А питання в тому, як це буде використовуватися в інформаційному просторі. І якщо одна справа, коли будуть брати військового і казати, що от військовий є цивільний, тоді дійсно не буде що протиставити. А інша справа, якщо будуть виникати якісь неоднозначні ситуації, які ми мали там недавно в інформаційному просторі, коли військовий чи військова якимось чином в побутовому чи непобутовому ситуації поступили так, що це можна дискутувати. І от тільки якась тема дискусійна виникає, будуть протиставлятися. А як вони це роблять? От, вибачте, що я тупе питання, пані Оксано, знам. Ну, ви як розумна людина, і поясніть, будь ласка, і аудиторії мені. Тобто, от як саме це росіяни роблять? Тобто, у них є грубо, ну, дивіться, з'являється якась хренова інформація. Вони тут же її чіпляють і... Що далі відбувається? Вони чіпляють це до якоїсь теми, яка сформована як думка в інформаційному просторі. А як вони технічно розділ це на порохоботів зеленоботів? Розділ всі крадуть, не всі крадуть. Як? Тобто як вони це технічно роблять? Це текстом чи відео, чи будь-якими іншими наративами, будемо таким словом говорити, прив'язується до тої чи іншої ситуації. От той конфлікт, який зараз мав місце в інформаційному просторі, він чітко прив'язався до протистояння двох політичних партій. Ну, так, понятно, Порошенко, ось, Зеленський, ви можете згадати таких купу, які були стосовно корупційних тем. Більше того, є навіть речі, коли беруть, наприклад, розміщають оголошення нібито про пошук людей на роботу, де набирають дегустувальника пива в Києві на 40 тисяч гривень зі всім там соцпакетом безкоштовно-безкоштовно і таргетують це на військових, які зараз там на нулі. Військовий на нулі бачить, що у Львові в Києві можна з 41 тисячу гривень з безкоштовним житлом, безкоштовними там всіма ще плюшками, і ще й пивом отримувати. І, звісно, в них емоційна реакція йде, тому що військовому на нулі не до фактчекінгу, будемо відверті. І вони це поширюють, вони це обурюються і так далі. Тому іде робота буквально по з одного боку вивченню якихось больових точок чи точок, на які реагують військові, і створення під них контенту, або якщо виникає органічно якийсь скандал, а ось під нього починається протягування, на який меседж він ляже. Ну, тобто, десь він на політичні, десь він на корупційні, десь він на мовні, десь він на культурні, дотичні і так далі. Тобто, дуже рідко виникають конфлікти, де дійсно там просто там цивільний проти військового. І таких конфліктів буде дуже мало. Але військові, які нібито підозрюються в корупції, ось, і цивільні, які там з цим нібито там провели якесь розслідування і щось там зробили висновки. Такого, на жаль, ми будемо бачити все більше і більше, тому що люди дуже чутливі до несправедливості в різних способах. І під ось цими емоціями досвіду, які пережили, воно починає бурлити, воно починає зав'язуватися. І далі питання, чи буде хтось, хто його підтримає. А якщо ми бачимо якусь таку масштабну річ, де є дуже багато заінтересантів, то, звісно, воно вибухає і, звісно, воно наносить шкоду. Ну, от, до речі, ще одна вже тепер, напевно, просто такі... Класичний приклад – це, звичайно, яйця по 17 гривень, розумієте? Тому що, з одного боку, це абсолютно історія про журналістське розслідування. Ну, окей, може, злив, не суть важливо. Ну, це злив. Правда? Правда. Державна аудиторська служба це підтвердила. Ясна справа, що ніяких реакцій від Офісу Президента і Зеленського ми не маємо, і цей міністр продовжує працювати. Це Прирєзнікова. Але зараз навіть не про це. Понятне діло, що росіяни в це охопилися. Понятне діло, що тепер яйця по 17 гривень – це один з головних, як ви сказали, наративів. І так далі. От що з цим робить? От я маю на увазі, ну, тобто, з одного боку, я розумію, що це, ну, що Ніколов не мав публікувати цю інформацію, з іншого боку, він опублікував і зекономлені десятки мільярдів гривень. Завдяки цій публікації створена громадська рада, яка тепер змусила хоч трошечки посунутися цю мафію, там введені ці закупівлі хоча б їжі, виведені на прозоро і так далі. Тобто, ну, але з іншого боку, його публікацію використали для того, щоб тепер оці яйця по 17 гривень, які там раніше, як не знаю, там Ліпіцька фабрика. От... Ну, дивіться, давайте проаналізуємо ситуацію максимально без емоцій. Прошу. В нас таких корупційних кейсів, на жаль, було, є і буде достатньо багато, тому що всі ми розуміємо, що з корупцією в нас є багато викликів. Але велике питання до журналістів, як ця ситуація подається. Тому так. Що якщо це подається відразу, так як це було подано з яйцями, з мемом по 17 гривень, це... 100% буде використано в довгостроковій кампанії дискредитації України, як це використано зараз.
І тут треба чітко розуміти, що де-факто цей мем придумали самі журналісти. Так, від цього були зекономлені значні кошти. Але чи можна було побудувати статтю таким чином, щоб ось цей мем не виник і за ситуація була виконана? Можливо, ні, можна було. А я вам скажу, чому ні. А я докажу свою думку, прошу. Тому що якщо, відповідно, ми б будь-який корупційний скандал розвертали не з точки зору того, що нам потрібно зняти тільки цього чиновника, а з точки зору того, що нам потрібно змінити процес, в рамках якого не прийде новий чиновник і не зробить те ж саме, то б конструктиву було набагато більше. На жаль, ми не можемо цього конструктиву вимагати від людей, які не комунікаційні, які не знають, як ці процеси працюють і так далі. Але ми можемо це вимагати від себе, від людей, які працюють в комунікаційній сфері. І ось тут кожного разу, коли кожен з нас зіштовхується з якоюсь такою ситуацією, питання, як ми це прокомунікуємо. Тому що ви прекрасно розумієте, я прекрасно розумію, будь-хто працює в комунікаціях, якщо мем виник, він буде жити. І якщо він підпитаний такою кількістю енергії людського невдоволення, абсолютно справедливо, тому що це так звучить, він буде вдовго використовуватися. І зараз, на жаль, якщо я щодня аналізую рекламні кампанії, які іпсошні, які запускає Росія, так от ось це мем 17 гривень там постійно присутні. 100%. Ось, і це абсолютно те, що ми створили своїми руками, як побічний ефект від цього скандалу. Тому тут питання того, що чи можна зараз щось змінити? Ні, ні в якому разі ми цього вже не змінимо, на жаль. Ну, я маю на увазі з цим мемом і з довгостроковими наслідками. Але наступного разу ми можемо це змінити, коли ми будемо це комунікувати не як просто зніміть з чиновника X, а поміняйте процеси. Я, з вашого дозволу, тут, ну, я в жодному разі там не буду Юру Нікалова захищати від сам. Ні, він зробив свою роботу. Питання комунікації так, верхнього. Так, ви розумієте, він же ж, от якраз, я вважаю, що, ну, то дивіться, я, з одного боку, як чисто, як журналіст, заради того, щоб підтримати цех, можу сказати, ну, дивіться, ну, ви ж це прекрасно розумієте, є певні закони продажу інформації. Так, але ця інформація була би продана в будь-якому випадку. Сумніваюсь. Скільки людей знає про, наприклад, коли от Юра написав прекрасну статтю, я знаю, тому що я за цим слідкую, за ще більшими кражами, якими ледь-ледь в останній момент намагався зробити Енергоатом на закупівлях там всяких тих. Ну там не було правильного заголовку, і це ніхто не помітив. Заголовок – це наслідок. Ну, давайте будемо чесними. Okay. В цьому матеріалі я ні в якому разі не нападаю на журналістів, і ні в якому разі це дуже не кажу дискусія. Про те, що не можна не говорити про корупцію. Я стверджую, що про корупцію потрібно говорити. Я за форму. Тому що якщо б ця дискусія була виведена в площину, що дивіться, може бути вкрадено завтра там стільки-то мільярдів, ось, але нам для цього, щоб вони не були вкрадені завтра, післязавтра і в якійсь перспективі, потрібно зробити ось такі процеси. До так цього вони потрібно були зроблені? Було, вони були зроблені, коли вже не можна було не бути мему по 17 гривень. Це був наслідок суспільної дискусії. А якби не було мему, була б реакція від Резнікова? Я не знаю. О. Тут питання, а ось це вже комунікаційна задача до журналістів, вона складніша, тому що хайповий заголовок придумати легше, погодьтеся. А сісти, взяти інтерв'ю в якихось експертів, відразу вийти з якоюсь схемою, як це можна вирішити, це важче. Так, дивіться, на захист Ніколова і видання «Дзеркало тижня», яке це робило, зазначу, що вони були головним драйвером створення цієї громадської ради. І це теж супер, правда. Але це було зроблено, ну дивіться, ситуація, яка була, ми вже не змінимо. Будемо вважати, що ця ситуація, окрім очевидних мінусів для інформаційних операцій ворога, так само дала очевидні плюси, як прецедент створення цієї ради, достатньо ефективної її роботи, вибрання туди достатньо хороших людей, які ефективно роблять свою роботу і так далі. Тому було би добре, якщо б наступні рази, коли виникають такі корупційні моменти, всім показувало, що дивіться, нам потрібно ось щось таке, якийсь чи орган, чи якийсь процес, який не допустить ось того, що ми вам зараз розказуємо в розслідуванні. Тому що зараз виглядає так, що в нас всі корупційні розслідування, чи там багато корупційних розслідувань, це дійсно вектор в тому, щоб зробити хайп. Це добре, якщо це лобіює, але цим користується Росія. І ми тут маємо шукати баланс. Ви просто перерозумієте, пані Оксано, ну, з іншого боку, я з одного боку, я з вами, я розумію. З вами просто говорить людина, яка кожного дня спілкується і читає коментарі людей, які взагалі не розуміють того, хто дещо крав, ось, і які носяться з цими мемами і відрозносять російські наративи. Ви абсолютно праві, ось. Я просто маю на увазі розуміти, з іншого боку, ну, але, ну, це не зовсім журналістська робота. Так, робота журналіста знайти робота. Факт і оприлюднити так, його, і щоб не... цей факт був перевірений. Тому це питання не тільки до журналістів, не тільки до Юри Ніколова. Це питання ще й до
чиновників і їхньої реакції. О. Тому що реакція, яка була в цьому кейсі, вона так само була абсолютно некоректною. Ну, от, да. Тому тут з цього кейсу висновки мають зробити не тільки журналісти. І цього висновку всі б мали зробити висновки і подивитися на наслідки, тому що вони відомі для інформаційного простору, і вони зовсім не такі, які б хотіли мати. І якщо б ми всі працювали на результат, то журналісти мали зробити висновки, чиновники мали зробити висновки, і наступний кейс мав би бути краще. Але я, чесно кажучи, не бачу, що з цього хтось робить висновки. І це боляче. Ну, я вам так скажу, що там не буду прізвищ називати, можу от... що тут я прям кимсь адвокатом журналістів виступаю? Ну, да ладно, менше. А я ніби на них нападаю. Ну, це не так. Ми всі в одному човні. Я просто не значу, знаєте, от більшість моїх колег, які особливо працюють суто в розслідуванні зараз журналістиці, їх не так багато, вони, повірте, кожен день, і я це знаю, особисто роблять оцей моральний вибір, про який ви говорите. Я знаю, самоцензура наша все зараз. Я абсолютно з вами згідна. Повірте, от історія з тим, я знаю, про скільки Ніколов не публікує з того, що він знає. Yeah. Просто знаєте, з іншого боку, я просто хочу сказати, що господин Резніков, ну, типу, це для мене, от, я не знаю, я дуже сподіваюся, що діяльність, в тому числі і цього міністра, буде завжди вчитися на факультетах, там, де вчать комунікаційників, як в жодному разі не можна реагувати на жоден скандал. Ця людина просто брехала. Виходила і казала, це все неправда. Це журналісти сволочі, цього нема. Цього все не існує. Насправді ми яйця, а потім він виходить і каже про те, що яйця треба важити в кілограмах. Так, ну, ви пам'ятаєте. Тобто... З цього кейсу потрібно зробити висновки абсолютно всім, але ключовий момент всім. Тому що з цього роблять висновки тільки якась одна із сторін, яка були власне в основі того, що був сформований цей мем про 17 гривень, то нічого не буде. Але або ж то я скажу, пані Оксано, знаєте, такі ви це ще є такий елемент карми. Пам'ятаєте, як нинішня влада приходила на мемчики «Барига на крові»? Так? Пам'ятаєте, друзі? Ну, було багато. Ловіть ответочку, друзі! Тому що життя, воно завжди повертає всю цю ту яку ти вкидаєш. Насправді, під час повномасштабної війни це абсолютно не тішить. Не тішить, але, от, знаєте, просто іноді думаєш, от якби ответочка, вона ж не дає, друзі. І це всім треба пам'ятати. Я от що хотів вас спитати, дивіться, от з приводу технічних моментів, як працює Росія на розгонку і псошечки. Це ж соцмережі, да? Ютубчик, Фейсбучик, ну, на Тік-Ток ми не впливаємо. Телеграм, да. У нас є така дивна структура під назвою Міністерство цифрової трансформації, яка воно займається Дією. Он, кстати, ви чули новий скандал з Дією, ні? Ні. Про те, хто... Хоч цього не чула. Хто там, яким чином, хто отримує маржу з платежів, які ви робите через Дію? Власник одного з найбільших онлайн-казіно. Ладно, не будемо пробувати. Менше з тим. Я про що? Дивіться, пан Федоров, я пам'ятаю, на початку широкомасштабного вторгнення навіть літав в Америку, де там зустрічався нібито з Цукербергом Марком Івановичем, там, здається, з представниками компанії Google там і так далі. І я навіть пам'ятаю, що, в принципі, певна кількість місяців, дійсно, навіть в тому ж ужасному Фейсбуці ситуація була покраще. Там банили, ну, за слово «Москаль» все одно банили, але, наприклад, за слово «Русня» – ні. Ну і так далі. Зараз повний треш і угар. Абсолютно, Росія спокійно діє все, що хоче. Тобто таке враження в соцмережах, якщо ти заплатив денюжку, то ти можеш, ну, рекламувати все, що завгодно. А ми якось можемо, ну, протидіяти це, наприклад, там, не знаю, через якісь централізовані там стосунки з хед-офісом, там ще щось? Ну, вони в нас ніби є в лиці аж однієї людини на весь... Катерина Круг? Ні. Легендарна особистість? Я не буду називати прізвище Ігора, який в нас цим займається, розкладай. Знаєш, на всю Україну. Розкладай. Та, через який єдиний фактично просто в ручному режимі акумулює ці всі посилання, і через просто свій канал це блокує, і причому, що це він робить виключно по меті, фактично. Тобто те, що відбувається в Ютубі, в Тіктоці, це взагалі окрема історія. Я казала і буду казати, що ця проблема ніколи не вирішиться, допоки не буде вирішена ключова проблема в соціальних мережах – це боротьба з ботами. Тому що ось ця легенда про те, що нас блокує і штучний інтелект – це тільки десь там на якийсь відсоток правда, тому що насправді йдуть централізовані скарги аккаунтів, які Facebook не, чи будь-яка інша соціальна мережа не розділяє, де живі люди, де боти. Ось, і відповідно, якщо їхня система бачить, що там одномоментно на одне і те ж саме поскаржилася велика кількість нібито користувачів, вони абсолютно природньо для себе це блокують. Інша справа, що це не користувачі, інша справа, що в них там інша мотивація. Тому
Допоки не буде вирішена ця проблема, вона навряд чи буде вирішена, тому що тоді потрібно буде визнати, що кількість користувачів соціальних мереж суттєво знизилася. Ось в короткій перспективі це точно не буде вирішено. Тому що якщо ми будемо надіятися на штучний інтелект, то це, напевно, ще довше. Я не спеціаліст штучного інтелекту, не можу сказати, скільки треба на це часу. Ось, але це дуже швидка адаптація до дуже нових тем, які виникають. Тобто це дуже швидко потрібно вчитися штучному інтелекту. І тут ще потрібно додати, що той же Фейсбук і Інстаграм – це, умовно, мережі для розваг по всьому світу. Тут ми, Польща, там ще хтось, якісь аномальні ринки, які чомусь хочуть тут вести якусь політику, відбиватися від Росії там, і так далі. Для всіх решта це зовсім інший формат. Тому чи вигідно це робити тому ж Цукербергу? Питання відкрите. Тому поки що навряд це зможна буде вирішено. Тут взагалі велике дуже питання до того, це ми можемо зараз довго говорити про те, що таке соцмережі. Для чого вони потрібні? Конечно, в чому вони насправді зацікавлені. Це я не збираюсь тут Такера Карлсона включати, камон, ні. Я про те, що банально це просто комерційні організації, які хочуть отримувати прибуток. А прибуток вони отримують з кого? З користувача, якому просто треба продати рекламу. Відповідно, все, що цю рекламу продає і приносить прибуток власникам, ок. Те, що ні, ні. От і все. Це, власне, не я такий розумний. Ти Цукерберг розказував в Сенаті на слуханнях. Це абсолютно звичайна бізнес-модель, яку можна зрозуміти. Абсолютно, так. Да. Тобто, понятно. Коротше, ніяким чином протидіяти Русні, по факту, технічними ручним засобами режимом. Нереально. Ручним режимом. А є ще TikTok, де взагалі це, по-моєму, справа рук китайської спецслужби, там ми взагалі не пливли. Навіть якщо в Фейсбуці, Ютубі у нас є ілюзія формування хоча б своєї стрічки, то в TikTok ви взагалі ніяк на це не впливаєте. Ну чому? Там є кроляча нора, яку тебе затягує в залічені хвилини. Тобто я вже навіть пару разів засікала, скільки часу від того, що я бачу в стрічці тільки собачок, міняється на те, що я бачу в стрічці тільки котиків. Це відбувається там буквально залічені хвилини, і залежить від того, чи я зайшла на сторінку з котиками, чи полайкала їх, чи ні. Ось, якщо я їх полайкала, це відбувається там за хвилину. Якщо я не полайкала, то відповідно там за трошки довший період, але це буквально хвилина. Тому там YouTube, будь-який відеохостинг, це дуже швидка зміна твоєї реальності в залежності від того, на що ти дивишся. І це дуже великий виклик для людей, які не мають інформаційної гігієни і не розуміють, чому вони це бачать. Я вам скажу, що хтось би побачив у мене стрічку в YouTube і ужаснувся би, друзі. Бо у мене там таке несеться, я вам кажу, у мене там, я ж на купу російських каналів підписаний, там страшно показати. Вони ще подумають, що я, ладно, не будемо про погане. А хто б ще мій телеграм побачив, яким я користуюсь по основному, знаєте, по принципу, у мене там десь каналів 400 підписок. Я просто, знаєте, перевіряю, які інформкампанії проходять, знаєш так, не буду там всіх секретів. Буваємо, ключові слова. І ти бачиш, сіточка Офісу Президента працює. Російська сіточка. Тут пішла заказуха. Це так цікаво за цим споглядати. Будемо відвертими, так як роботи вироблять одиниці, а так як люди бачать в себе в стрічках, роблять переважно більшість. Тому, на жаль, це має певне відображення. Що робити з Телеграмом? Можна великий плюс. Юрій Ігнат, you are in my heart. Спасибо вам большое. Знаєте, про що я кажу? Повітряні сили, які вже прийшло спочатку широкому штабу. Неважливо, головне, що вони це зробили. Рік і майже 4 місяці додумались, що твою мать, будь-яка тварь в Телеграмі хайпує на ракетах, шахедах. Давайте ви не будете брехати, що ви зараз не підписані на каналчик, де написано «Летять 10 ракет! Ту-ту-ту!» Не можуть люди бути не підписані. Зрештою, і ви, і я, ми до них дивимося, тому Конечно. Що елементарно треба зрозуміти. Прокидатися вночі, йти в коридор, в бомбосховище чи ще кудись далі. Це абсолютно природна ситуація. Я ще дзвоню своїм ППОшникам знайомим, вони мене обично кажуть «Задолбало!» Я прошу смс-ку напишіть. Хреново или очень хреново? Так, але тут принагідно можна попросити пана Ігната, щоб вони це почали ще писати трошки простішою мовою, тому що так, як вони це вночі... Так, як вони сьогодні вночі писали, то навіть я з просоня не могла розібратися, що на нас летить. Боже, вони теж не могли розібрати. Ракетна загроза, летять шахеди. В смислі? Я не поняв. Багато з людей цього так само не зрозуміло. Але тут питання в тому, що це один з факторів, чому люди сидять в Телеграмі, чому люди не можуть звідти вийти, скільки ми не розказували про анонімні канали, тому що це єдиний канал, який дає їм ясність, тобто, яка небезпека зараз. Це балістика, це шахеди чи будь-що інше. А чому цього раніше не можна було зробити? Окей, при тому, що 3 місяці тому... Це так само риторичне питання, як багато інших.
Ні, ну чесно, при всій повазі до пана Ігната, окей, я ще можу розуміти, чому, наприклад, була ота вся історія з тим, що ми довго не визнавали, що ми збили кінжал. Окей, типа, не хотіли говорити, що у нас є Петріот, що Петріот. Окей, менше з тим. Ну тут, ну реально, скільки паскуді собі наробило, реально, щонайменше бізнесів на Телеграмі, скільки паскуді наробило собі мільйонних підписок на всяких помийках, таких трухах, там, вертикалях, реальних воїнах. Ну, більше з них це сіточка Офісу Президента, але менше з тим. Вони набили собі підписоти саме на цьому. Ну, чесно, я просто відмовляюсь розуміти, чому цього не можна було зробити раніше. Ну, ви знаєте, що це була якась 100% аргументація, які ризики ми понесемо, якщо ми це зробимо. І ці ризики ніхто не хотів на себе брати. Це моя гіпотеза. Люди залишалися з тим, що залишалися, і, на жаль, зараз, ну, об'єктивно, якихось кроків, хоча б з натяком на ефективність по тому, щоб Телеграм перестав в нашому житті відігравати ту роль, яку відіграє, я просто не бачу. Тобто, ну, розумієте, я не сумніваюся, що наша діюча влада це не зробить, тому що, вибачте, коли один з там каналів особисто курує, я це знаю, мадам, яка у нас є, так сказати, одною з... Ну, ладно. Тобто, кажуть, коли що влада... Так любите, що ж ви так любите цю мадам? Знаєте чому, пані Оксано? За от так званий комунікаційний успішний кейс портеться Бахмут. Вибачте, я ніколи в житті цій людині не забуду на прізвище Дар'я Зарівна. Це прес-секретар Єрмака. Коли квітень місяць, ну, я би сказав так, не те, що кровопролитні бої під Бахмутом. У мене гинуть там знайомі люди. І в цей день мені скидають скріни, як ця мадам веде воркшоп, чи якийсь там, я не знаю, що там, дрянь яка-то, де усидять якісь там. І вона розказує про успішний комунікаційний кейс «Фортеця Бахмут». Пісеньки там всякі різні, да? І все решта. Ну, ви знаєте, ну... Ні, це точно було помилкою, яку, я надіюсь, вони визнали. Це не помилка, тому, що, це їх нормальний стан. Тому що в мене була така ж сама ситуація. Я дізналася про цей кейс в той день, коли я дізналася про смерть екс-колеги під Бахмутом. Власне. Я думаю, що дуже багато, на жаль, українців зробили так само. І, хто про це чув, пані Оксана, крім вас? Ну, принаймні, в якійсь журналістській комунікаційній тусовці про це чули всі. І тут питання в тому, що... сигнал їм був даний громадським суспільством. Я надію, що вони цей сигнал почули. Ось, почули чи ні, побачимо. Ох, ви оптиміст, пані Оксано. Ну, ладно, окей. Я не конспіролог. Так, а при чому тут конспірологія? Я не конспіролог, повірте. Я просто, ну, просто якби я зараз розказував все, що я знаю, от тоді б, напевно, не точно сказали, що я реально поплавлений на всю голову рептилоїд, напевно, і так далі. Ну, менше з тим. А зараз опять люди не сидять такого боку. Всієї правди нам не скажуть. Тому що, ну, дивіться, ми ж так само маємо розуміти відповідальність за наші слова. Ми можемо з вами тут за кавою поговорити про багато що і зрозуміти однаково один одного. А люди, які нас чують в ефірі, вони трошки в іншому контексті, і вони сприймають від нас слова, як якусь пропасну істину або близько до цього. Тому ми тут так само маємо фільтрувати. Я дуже сподіваюся, що більше половини тих нас не слухає, така, а, опять ця тварь Буткевич, ну що ти там трендіш? Що ти ще не здох? Нормально. Це мене цілком влаштовує. Це теж конспірологія. Це вже інший вектор конспірології. Та що конспірологія? Я, чесно скажу, я вважаю, що мене дуже лякають люди, які люблять робити секти свого імені. Я вважаю, це дуже хренова історія, чесно. Якщо журналісти починають любити... Ну, чекайте, в нас є чудовий приклад з Дмитром Золотухіним, який у нас пішла Золотухівщина, от вже так само і він рицательний, а тільки хорошим сенсом. Золотушня? Так, в хорошому сенсі, тому є хороші кейси. Ну, але я вибачте, я все одно повторю, я вважаю, що коли журналісти починають любити, це щось дуже неправильне він в житті цьому робить. Я, чесно, я дуже пишаюся, якщо вже про мене говорити, що мене ненавидять всі влади поступово. Там, при всіх владах я агент Кремля, сволоч, тварь, продажний журналіст. Ідеально. Тут мене ми з вами схожі, мене так само всі не люблять. Ну так вас сам Бог велів не любить само собою. Ото лізете, ляпайте язиком. Мені, щоб піти і сказати, Андрій Борисович, нас сьогодні... Все, мовчу, опять мене туди несе, молчу, все. Добре, ще один момент в плані... От... І так далі. Я, ну, до речі, от ще один дуже важливий, ви згадали, наративчик, який Русня розганяє іспокон віков, як так сказати, це, звичайно, непозбувна бентега, як сказати. Ну, коротше, про зубожіння, тобто от ці речі. Воно зараз нормально заходить людям? От як вам здається? Зубожіння, з точки зору того, що економічні проблеми і так далі. Зараз більше фінансові. Тобто ця хвиля з доларом була, я ще не чітко, вона ще несеться, я не зафіксувала, чи це
це росіяни чи ні, але там дуже чіткий такий маніпулятивний меседж, що нібито взагалі долари не будуть приймати. Причому не там вже от на цій хвилі, що не приймали певні обмінники, вони починають качати тему, що взагалі це була проблема, я вам скажу. Проблема. Вони ж на факт, вони ґрунтуються на якомусь факті і масштабують його. Тобто не конкретні купюри там і так далі, а от людина, там, кілька відео я бачила, на яких, власне, безпосередньо людина показувала новий долар, тикала в нього пальцем і казала, ось цього долара не будуть приймати. І десь там тільки потім виникла там стара купюра. А потім вкидали багато інформації, яка стосувалася того, що там то приват не буде готівку там давати, знімати і так далі. Ну, тобто абсолютно відверті насенітниці, які там купи не тримаються. Але за рахунок того, що це стосується там заощаджень і так далі, люди на це реагують і люди в це включаються. Під'їхала я від вас, під'їду. Це просто по Фрейду, пані Оксано. Ви вже така, все, відпустіть мене. Но ми вас не пустимо. Тому що ми не скажемо, що стільчик то прибитий до підлоги. Жартую, да. І паспорт ми збираємо наших гостей, коли вони заходять. Тому у них невеликий вибір насправді. Лишатися тут до самого кінця. Ну, до речі, якщо повертатися до історії з доларами, у мене особисто був приклад, це реальний був безпреділ. Тобто ти приходиш в будь-який обмінний пункт, тобі починається, тебе тупо починає збивати бабло. І поки ти не кажеш, ребят, ну окей, я зараз витрачу 2 години свого часу, я зараз викличу поліцію, я зараз позвоню Нацбанк. Ви не охренели? І тільки це починало діяти. Ну це ж теж було, розумієте, з іншого. Ну це знову ж таки, ми говоримо про паттерн російської операції. Реальна проблема, її масштабування, робіння з мухи слона. Ну тобто, таких людей, які не могли обміняти там, ну хай сотня, хай кілька сотень, хай навіть тисяча, а про це бояться мільйони. Ось це їхня задача, і, ну, на жаль, вони з цією задачею достатньо добре працюють. Не ефективно, але добре. Ще один момент, який мене, от ви теж про нього згадували, і хочете про нього окремо задати, це, звичайно, історія про те, що нас сливають, Западу мені нужны, от це от все, в НАТО нас не візьмуть, ЄС не візьмуть, нам і так далі. І я просто дуже боюся, що це, до речі, може бути одною з тих ідей, яку потім на виборах будуть використовувати, в тому числі і діюча влада, яка скаже, нас кинули, ми проливали кров, а ці західні паскуди, так пошлем же їх всіх там на 3 літери. Ні, ну на виборах точно будуть якісь європесимісти і так далі, це нікуди ми від цього не дінемося. Зараз в інформаційному просторі я бачу швидше те, що Захід, оскільки контрнаступ ми нібито програли, то Захід вже програли, нібито, да? Ну ми ж там вже кілька разів його вигравали, в квітні ось потім програвали, тобто в них там якийсь залужним, це все швидко міняється, але зараз вони качають вектор того, що Захід побачив наші непомірні втрати під час контрнаступу, саме через них вони там вирішили відмовити нам в чомусь там. Далі там перелік іде, там, звісно, і по літакам, і по всьому, ну, тобто там від танків до через все озброєння і так далі. Тому це ось таке є, і воно постійно присутнє так само в інформаційному просторі. Наскільки воно заходить, по вашому враженню? Ви знаєте, я б зараз сказала, що от все, що вони качають, воно заходить дуже туго. Просто його дуже багато, і от приклад з Залужним. От його там вже з кінця травня, от по скільки вже фактично 2 місяці, ховають, вбивають, воскрешають і так далі. І от тільки зараз воно пробивається через інформаційний простір. Тобто для мене маркер, чи розкладають на це карти тарологи, чи дають прогнози астрологи. От вони вже це роблять. От оце вже точно маркер того, що вони бачать, що на цьому можна хайпувати. І вони це почали, до речі, робити з кінця травня. Тобто місяць пройшов, місяць качали цю тему, тільки тоді вдалося їм трохи це почнути. Господи, тарологи, мать моя женщина. Я розумію, що це не вбієнно. Тарологи робили розклади, чому Ілля Полудьонов зробив розслідування стосовно Спартака Суботи. Ну, тобто там просто все, що на хайпі, все у них на картах. Я хотів спитати, що робити з Наталією Масійчук. Ну, ладно, ну що з нею зробиш? Нічого ти з нею не зробиш. Думаю, що ми не вирішимо з вами це питання. Ну, так, да, це питання точно. Окей, я тоді задам питання, з вашого дозволу, більше, от як ви рекомендували. А що ділять же? Ну, от, власне. Наскільки, з вашої точки зору, професійної, скажімо так, українська держава, ну, не держава, а, скажімо так, діюча влада, справилася з побудовою ефективних стратегічних комунікацій під час війни. Тому що, в принципі, вже про це не просто можна, а потрібно говорити. Ну, вже якби купа етапів пройшло, є про що поговорити. От з вашої точки зору. Давайте, напевно, розділяти на яку аудиторію.
Тому що, якщо ми зараз будемо говорити про західну аудиторію, то там швидше більше позитиву, чим негативу. І якщо подивитися комунікацію, яку веде там Колеба, яку ведуть там наші, наприклад, деякі, ну чого деякі, дуже багато топослів наших, то вона відверто ефективна. І там, так, звісно, там є якісь моменти, як, наприклад, там з комунікацією з Каховською ГЕС, яка була там запізнена, і ми там отримали те, що отримали в інформаційному полі. Але це швидше там точкові речі і так далі. Якщо ми говоримо про українську аудиторію, то мені здається, що для них до сих пір ми, українці, діти, яким не можна говорити поганих новин і яким потрібно кормити якимись такими, ну, рожевими пампушками, вживу таке слово. І, як на мене, тут нічого хорошого в цьому немає, тому що, так, звісно, не потрібно говорити про якісь там реальні цифри втрати і так далі, але чим більше українці будуть в реальності, тим більше зважені рішення вони будуть приймати в дуже багатьох векторах. Ось, і коли я ще можу якось хоча б собі пояснити, чому це не робилося на початку, то зараз для мене все менше і менше розуміння, чому так відбувається зараз. І по-чесному сказати, що я бачу зараз якісь стратегічні комунікації на українську аудиторію, я не можу сказати. Більше того, навіть оцей прословутий один One Voice, який був на початку, він це зараз... Це не той, в смислі? Так, це можна і так назвати, це але жах. Зараз, ну, попри всі мінуси безперечні, які, про які ми тут говорили і не тільки, ось, зараз це взагалі розібраний конструктор, і цей конструктор російська пропаганда намагається за нас збирати під кожну інформаційну операцію. Ось, і в тому, ну, тобто, в мене є побоювання, що якщо ми ще далі будемо затягувати цю проблематику, ось, то ще більше ми будемо себе затягувати в той бік, з якого дуже важко вийти, і стосовно якихось внутрішніх протиріч, політичних протиріч, і дуже багатьох інших. А все питання в тому, що діюча команда – це люди, які патологічно нездатні до державотворчої діяльності. От і все. Це люди, які можуть красиво хайпануть, придумати якісь там букавки, символи замість букавок. Ну от просто просто, друзі, якщо ви не розумієте, що таке стратегічні комунікації, я вам поясню двома простими словами. Це коли будь-який чи державний чиновник від рівня керівника, там, не знаю, якоїсь там гідроузла в місті Сарни до керівника Офісу Президента говорить одне і те саме. І не тому, що їм спускають цидулки, а тому, що всі розуміють, про що йде мова. Всі в контексті, цей контекст дається. В нас дуже велика проблема з причинно-наслідковими зв'язками. Я от буквально зараз знаходжуся в процесі тестування сімейного курсу з інформаційної гігієни і в силу того дуже тісно працюю з батьками і з дітьми. І те, що просто червоною ниткою видно, як велика проблема, це те, що люди розуміють причинно-наслідковий зв'язок між тим, що не вивчили правила дорожнього руху, збила машина, не дай Бог. А в інформаційному просторі ніхто не розуміє навіть найменше. А чому? Тому що, а хто їх в цьому вчив? А хто знає, як працюють алгоритми? А хто знає, який наслідок буде, якщо ти росіян слухаєш? А хто, ну, тобто, і так далі. Людей, їх не можна в цьому звинувачувати. Їм ніхто цих знань не давав. Те, що ми їх вчили, там, і то не всіх, фактчекінгу, це не про що. Тому що, якщо ти, умовно кажучи, не знаєш АБВГД-ку, яка є оцими причинно-наслідковими зв'язками, а тебе на пам'ять щось завчати заставляють, то ти від цього розуміти сенс того, що ти завчаєш, не будеш. І ось тут дуже велика проблема, ми це нібито від чиновників вимагаємо, ці причини, ну, тому що давайте візьмемо, наприклад, тих же ППО. Робота ППО, наслідки влучань і так далі. Не тільки люди це роблять, і чиновники періодично це роблять так само. І що ж тут до людей говорити, якщо чиновники, яка може бути єдина комунікація, якщо по такому одному питанню, от ми на який там місяць повномасштабного вторгнення і який рік війни, ось, ми навіть цього не досягнули. Тому тут не тільки про стратегічні комунікації, тут про те, що люди на своїх місцях не розуміють базових причин і наслідків своїх дій в інформаційному просторі. А скільки було такого, що в ось цих групах, які збирають банально дані для того, щоб хакнути аккаунти оцими дурними смішними запитаннями, як там прізвище твого дідуся, відмічалися чиновники, депутати. Ліза Богуцька? Її я не бачила. Ось, ну, тобто люди, які в силу своїх професій і своїх посад точно б мали розуміти, для чого такі групи створюються і як ці дані збираються. Але вони цього не розуміють, і потім ми дивуємося, чому в нас там відбувся злам тої чи іншої системи, чи того чи іншого аккаунту. Тому насправді, коли ми говоримо про такі стратегічні речі, їх неможливо вирішити, поки ми не вирішимо цих тактичних, бодай на якомусь сегменті.
Скільки б ми з чиновниками не збирали, не проводили їм тренінги, їх ж мільйон було проведено по стратегічних комунікаціях. Ну окей, не мільйон, це я перебільшую, звісно. А стратегічні комунікації звідки йдуть? Але скільки б ми не вчили там не на цьому рівні, на тому рівні, на тому, поки не буде працювати певна вертикаль, горизонталь, і поки в цій горизонталі внизу не буде причинно-наслідкових зв'язків про наслідки дій, це питання не буде вирішено. Тому це дуже-дуже довгий процес просвітництва, який ми поки не пройдемо. Нічого не зміниться. Нас навіть війна цьому не навчила. Тобто повномасштабна кривава війна. Ну, я вам скажу, на правах людини, яка гавкала просто, я не скажу найбільше, звичайно, але я сидів під час кожного ракетного обстрілу і потім викладав отакі стоси дебілів із цивільної влади, які собі дозволяли будь-які коментарі там. Я скажу, мій улюблений персонаж – це керівник Вінницької ОДА Борзов, який в момент якогось одного з найбільших обстрілів примудрився викласти текст подібним цим. Над Вінницею іде повітряний бій. Там тра-та-та, половина Вінниці побігла зразу пить серцеві, тому що подумала, що російські літаки прилетіли. Ну от що треба мати в голові, щоб таке написати? Я вже мовчу про те, ти взагалі хто такий, що про це писати? Давайте почнемо з того, що писав не він, а писав якийсь СММ-ник, і в цього СММ-ника абсолютно немає ніяких розумінь причинно-наслідкових зв'язків. Тому це дуже важка проблема, і от по-чесному, я от дивлюся на батьків і на дітей, попри те, що я зараз працюю з людьми мотивованими, тобто ті, які мають мотивацію прийти і вчитися, а з ними є дуже багато про що працювати. І дуже довго працювати. І, чесно кажучи, в мене немає якогось оптимізму, що цю проблему можна, бодай, в якійсь іпостасі вирішити директивно чи якимись будь-якими швидкими процесами. Ми маємо просто всі зрозуміти, що це одне з стратегічних завдань влади. От у нас є... це прям дуже... А вони не хочуть вас там пару тренінгів взяти, вас туди Зеленському провести? А ви думаєте, вони дадуть мені працювати? Хороше питання. Тут же ж не питання тренінгу, а питання в тому, щоб потім це впроваджувати. Ви розумієте, якщо почати впроваджувати те, що ви говорите, то, в принципі, вся влада рухне така, як вона є. Вона має працювати просто по-іншому. А вона не може по-іншому працювати, бо вона так прийшла до влади. Вони на цьому, це їх суть. Я абсолютно людина, яка критикує всі влади, але попередня влада, вона робила чи не всі помилки поточної. Вони всі так робили. І, на жаль, якщо ми проаналізуємо назад, то ми побачимо, що в нас ці помилки, вони залишаються при кожній владі. І по-чесному, на стратегічних комунікацій не було ніколи, попри те, що є люди, які знають, як це працює. Вони навіть інколи опиняються близькими до влади і щось говорять, але поки не зміниться вертикалі, горизонталі, цього не буде. Ну, чиновники на місцях елементарно не знають, чого від них хочуть по тих странних стратегічних комунікаціях. Ну, чого ви пристали? Ну, яка різниця, військовий, там, повітряний бій чи не повітряний бій? Ну, це ж фігура мови для них. Просто мені здається, найбільша проблема в тому, що окей, ладно, навіть якщо там без політики, то просто треба дуже чітко розуміти, що люди, які перебувають зараз при владі, взагалі не можуть зрозуміти різницю між поняттям піар і стратегічні комунікації. Це різні речі. Давайте почнемо з того, що люди не можуть зрозуміти причинно-наслідкових наслідків цього ланцюжку дій. Тому що коли ти сьогодні не робиш якісь певні речі, то говорити про те, що твої діти будуть жити в іншій країні, просто неможливо. Ну, тому що ми можемо 3 рази вступити в НАТО і 4 рази в Євросоюз, але поки не будуть вирішені елементарні проблеми з споживанням комунікації, допоки нас буде ось так от хитатати. І не тільки нас, це ж проблема не тільки України, Угорщина, це проблема світу. Поруч. Угорщина, Сполучені Штати, будь-хто. Тобто це не тільки це проблема будь-якої країни, яку хитають. От допоки ми будемо країною, яку хитають, оця проблема буде стратегічною одною з перших. А кого чесно хитають, пані Оксано, скажіть? Ну, напевно, є якісь острови, яким живеться спокійно. Тайвань, наприклад, да? Хороший жарт, да? Ну скажіть, що хороший жарт був. Хороший жарт. Так, враховуючи, який там двіж зараз перебуває, що зараз я дивлюся, що американські інвестори всі ставлять на війну Америку з Китаєм. Ти думаєш, може, у нас ще сьогодні все так погано, друзі? А потім ти бачиш так, Ірак Карлсон, ти думаєш, ні, ну Арістович, звісно... Не допрацьовує. Ну, це... Да. Є куди. Думаєш, може, все-таки не так погано в нашому домі. Ну, чесно, ми просто вже не встигнемо це питання, звичайно, піднімати, але так, це питання про те, що дійсно, поки сама влада не розуміє, що говорить до кінця, то, звичайно, всі бачать, що всі хайпують, ну, ці будуть хайпувати, якщо коротко сказати. І наслідки цього хайпування, це те, про що пані Оксана говорить. Насправді, вони завжди потім використовуються нашим ворогом. Ну, залишається сподіватися на те, що все-таки наш ворог все одно настільки тупий, що ми навіть свої... Наша тупість трошки менша, ніж їхня. В нашій тупості набагато менше, чим нашого, я б не сказала, що це нас тупість, нас не бажання робити якісь певні речі, а в них от тупість. Ну от і все, будемо сподіватися, що саме це нас, друзі, і врятує, але не факт.
Пані Оксана Мороз, засновниця і ідейний мотор ініціативи «Як не стати овочем», підписуйтесь на неї, на її сторінки в соцмережах. Точно буде корисно, це я вам гарантую, друзі. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.